Бахмутта соқақ чатышмалары. Украина аскерлері шерінің 4 штурмыны тоқтатты деп қайдетелер Украина баштабында. Рус ишғалчылары Бахмутның içerisine Шамали, Шарқи ve Cenübi тарафтан кірмеге тырышам. Украина мудафачылары русларның тejizatlarını бозық олған деп қайдете. Эсасен пиаделер илерлемеге тырышам. Давлять массу. Ми їм накидуємо, вони там здихають і проходить декілька годин, вони знову пробують штурмувати. Десь така от зараз робота. İşgalciler kolay bir kezintiге çıkıp olamады. Ukraina askerleri olarını muvaffakiyetli bir şekilde yok etti. Böylelikle yedek askerlerinin gelmesi için zaman kazanalar. Ukraina silahlı kuvvetleri cebe boyunca düşmanın 100'ge yakın ucumuna cevap verip oldu. Протягом доби наша авіація завдала понад 10 ударів по районах зосередження окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 4 засоби радіоелектронної боротьби загарбників. Kolonizatorlarını getirdiler, şimdi ise Kırım'ın tehlikeli olganını anlatıp olamaylar. İşgalci hakimiyet retorikasını değiştirdi ve şimdi Kırım'ı müdafaa etip olacağını seslendiriyor. Bu hafta Milli Marafon yayınında Kırım'da Ukrayna prezidenti temsilcisi Tamila Tasheva bildirdi. Onun sözlerine göre her şey işgalcilerini Херсондан kovgan sonra değişti. Наратив про те, що Росія в Криму назавжди, що Криму нічого не загрожує, абсолютно кардинально став мінятися в те, що ми Крим захистимо. Протягом 8 років, з початку окупації до повномасштабного вторгнення, такої риторики не було. Вони говорили про те, що Крим абсолютно безпечний, вони стимулювали, відповідно, приїзд туди російських громадян. Дійсно, там від 500 до 800 тисяч осіб поселилося, обзавелися родинами, будинками, квартирами, там різним майном і так далі. Відповідно, зараз їм дуже складно комунікувати з населенням окупаційним на окупованій території, тому що треба пояснювати, чого це раптом Крим став небезпечною зоною для проживання. Episi günahlarda işgalciler Kırım Tatarlarının kabatlay, şimdi ise növbetteki kuch ve esassız davalarının sözde terrorizm ve ekstremizm boyunca maddelerge da Rus ordusuna akaretlef ve diversiya maddelerde koşuldu dep anlata Tamila Tasheva. Звісно, що всі розуміють, що кримські татари підтримують українську державу, зараз проти повномасштабного вторгнення виступають. Відповідно, їм потрібно показати, навіть в цьому випадку, що буцімто залізничну дорогу руйнують саме кримські татари. Тому обшуки знову йдуть по будинках у кримських татар. Вони всі є членами національного руху кримсько-татарського народу. Ukrayna Deniz Kuvvetleri flagmanının ikizi ve Akyar'nın gelecekteki sakini Türkiye'de Ukrayna için gemini kurmağa başladılar. Bu hafta Türk Militar Defense Türk hizmetleri bildirdi. Zavod endi geminin çerçevesi için demir hazırladı. Kaydetilgenine göre gemi Ukrayna Deniz Kuvvetleri'nin ricası üzerine biraz değiştirildi. Bu defa yakıcının yanında yerleşken çerçevenin korunuşu daha zamanevleştirilecektir. Ayrıca Mika ve El zenit roket atıcıları da alttaki kısımda yerleşecek. Hatırlatmalı ki ada çeşitli birinci Ukrayna gemisi Hetman Ivan Mazepa suvga geçken sene oktyabr ayının başlarında indirildi. Şimdi suvun üzerinde bulungan gemige silah yerleştirme sistemleri kurula. Bundan da gayrı Ivan Mazepa gemilerge karşı roketlerinin, zenit silahlarının ve 2 top atıcı silahının donatılgandır.